Так щиро ридає, з кухні чути. Я приготувала для неї липовий чай. Це повинно допомогти. Скажи, а чому ви називаєте її комедіанткою? Тому що вона ніколи не була хворою. Просто її коронний номер. Шанель, а що ти думаєш про бабусю і Огюстіну? Вони досить милі, але докучливі дами. Твоя матір вже давно не господарка в цьому домі. Вони постійно роблять їй зауваження, читають мораль. Проте в одному вони мають рацію щодо проблеми виховання Катрін. Хай йому чорт. Я й не знала, що існує така проблема. Існує. Ти лихословиш на кожному кроці. Навіть за столом жуєш свою гидотну жвачку, крадькома смалиш сигарети, а книжки, які вона читає. Уявляю собі, що там пишуть, коли на обкладинці іноді таке намальовано, що й дивитися соромно. Оля-ля, ти безнадійно відстала від нашого часу, моя люба Шанель. Сюзон у твоєму віці поводила себе краще. Шанель, а ти у котрій годині пішла вчора до себе? Біля 12-ї. Ти гуляла перед сном. Ти глузуєш з мене в таку погоду? Ах, ні. То ти, може, приймала гостей? Гостей? Я вже 10 років нікого не приймаю. Катрін, піди нарешті переодягнись. Скажи, а що ти думаєш про Луїзу? Щиро? Я скажу все, що думаю. Вона виключна мерзотниця. Переходить з місця на місце, все намагається вскочити в ліжко до господаря. А що стосується інших? А все, що стосується інших, я знаю краще, ніж мадам Шанель. Сюзон, я повинна тобі сказати щось дуже важливе. Це я можу довірити тільки тобі. Справа в тому, що ніяких грошей у твого батька вже не було. Це знаю тільки я. Але це дуже важливо. Поясни, як слід. У мене були акції. Спадщина від твого діда полковника. Я хотіла дати їх Марселю, адже він дуже добре до нас ставиться. Та він відмовився. Мені не потрібні ваші гроші, сказав він мені. Вони не врятують мене від банкрутства. Прибережіть їх. Однак я не зберегла мої акції. Тому що їх у мене украли. Украли? 2 дні тому. Але хто? Хто міг це зробити? Після обіду я маю звичку перехилити чарочку. Це втихомирює мої болі. І от хтось підсипав наркотик у моє вино. Мене отруїли. Увійшли у кімнату і пограбували. Вщент. Це міг зробити той, хто знав про мою схованку. Той, хто знав, де я ховаю своє вино. А під твоєю периною? Під моєю. Звідки ти знаєш? Та це, як мені відомо, знають усі. Усі? Усі знають? Зграя, злодюк!
Два дні тому. Украли акції? Ти стара брехуха. Ти їх продала. От і? От і від мене. Щоб не віддавати мені мою законну частку. Мою законну. Віддай. Я вимагаю. У мене все украли. Нещасна Агюстіна. О! О, це ти украла у мене акції. Віддай, я вимагаю. Що це значить? Даруйте, мадам. Залишайтеся всі на своїх місцях. Я йду в поліцію. Мадам, ваша сумка, ключі від машини. Тітонька Юстіно. Ну. Така нещасна. Я все життя сама. Ну, хай тепер і Габі скуштує, як воно жити без чоловіка. Агюстіно! Не серце, мамо. Я тебе дуже люблю. Я всіх люблю. Та чомусь нікому не подобається моя манера любити. Всі думають, що це ненависть. Любов, як добре вино, якщо його не випити, то воно скисне і перетвориться на оцет. Замовкни, Катрін, тато вбитий. Зарізаний ножем у спину. Тьотю, замовкни! Я називаю речі своїми іменами, ти маєш рацію. Перестаньте, ви лякаєте дівчинку. Це скалічена дитина. А винна в усьому твоя мати. Хіба можна дозволяти дитині цілісіньку ніч читати про вбивства? Гарненьке, я тобі скажу, виховання. Але я не хочу звинувачувати мою сестру. Я тобі більше нічого не скажу. Тьотю! Ну, якщо ти не полягаєш, будь ласка. Габі завжди влаштовувала чоловікові скандали за гроші. Вимагала, видирала, тринькала, розкидала гроші наліво-направо, з ким завгодно. Але я не скажу з ким, не маю права. А твій батько був сама доброта. Чудова людина. Це він нам дав притулок, незважаючи на те, що Габі була проти. Що сталося? Машина не заводиться. Вони зіпсували щось в моторі. Вони? Хто це? Вони? Залиште свої недоречні запитання при собі. На першому ж допиті в поліції я скажу, що ви щовечора зникали кудись, і це всі знають. А я на першому ж допиті в поліції скажу, що і ви, мадам, майже кожного вечора зникали кудись. Але цього ніхто не знає. Суд розбереться, де правда, а де брехня. А вже ж. Суд перш за все встановить, хто спадкоємець. Кому вигідна ця смерть? Не розумію. Ну що тут незрозуміло, мама? У всіх книжках пишеться, що людей, звичайно, вбивають їхні спадкоємці. Щоб скоріше дістати спадщину. Я 100 разів читала про це. Читай краще підручники. Нарешті ти по-справжньому взялася за виховання дочки. Мамо, мамо, вихід один, йти пішки. Я піду. І я з тобою. Тихо. Хтось ходить там.
Я б ніколи не прийшла в цей дім без запрошення. Але мене запросили по телефону. Це жарт? Якщо так, то жорстокий жарт. Мені подзвонили і сказали, приходьте скоріше, вашого брата вбито. Я дзвонила, хотіла спитати, перевірити, але ваш телефон зіпсований. Чого ви на мене так дивитесь? Це жарт. Жарт? Ну не мовчіть же! Ви знаєте, що це його кімната? Ви тут ніколи не бували? Марсель! Марсель, відчиниться, я п'єв ретту! Що сталося, Марсель? Не кричіть, бо гаради Марселя більше нема. Це правда? Він помер. Його зарізано ножем у спину. Вам дзвонив мужчина? Ні. Це був жіночий голос. Ви впізнали його? Ні. Ні. Я щось не дуже вірю в цей дзвінок. А який сенс мені пихати? А чому на вас не гавкали собаки? Вони, певно, впізнали вас? Мені не знати, чому ваші собаки не гавкають. А чому двері Марселя замкнені? У кого ключ? У нас. У всіх. Я хочу бачити Марселя, дайте ключ. Я хочу війти до кімнати. Взяти щось таке, що ви там забули, так? Віддайте ключ негайно, або я висаджу двері! Візьміть самі. Там той ключ. Не може цього бути. Пробуйте самі. Так. Ключ підмінили. Телефон зіпсований, автомобіль не заводиться, а тепер ще й ключ підмінили. Одна з нас працює проти нас. Думай, перш ніж говорити. А що тут думати, бабусю? Особисто я вважаю, що ключ могла підмінити кожна з нас. Хоча б тітонька П'єретта. Це що? Ви мене хочете заарештувати? Розумієте це як хочете? Ну, гаразд. Може, познайомимось? Хто ви? Я Сюзон, ваша племінниця. Катрін, ще одна племінниця. Коли ви востаннє бачили мого чоловіка?
Я бачила Марселя в місті. Та й те випадково. Він дуже любив мене. І мучився через те, що ви заборонили приймати мене в вашому домі. Цей дім лише для порядних людей. Ну, щоб там не було, але зараз ви тут. Тепер мені зрозуміло цей телефонний дзвінка звести мене з вами. Навіщо ж тоді злочинцеві знадобилось попередити вас? Мене це не цікавить. Мій брат убитий. Мій рідний брат. І мене всі підстави підозрювати у злочині вас. Ще більше підстав. Усіх підозрювати вас. Ви вважаєте? Я хотіла заявити в поліцію. Я втратила Марселя. Я втратила все. Крім брата, у мене немає нікого в світі. А що для вас смерть Марселя? Горе? Самотність? Його смерті, свобода і багатство. Схоже, в убивстві ви звинувачуєте мене? А чому би ні? О, Господи! Я теж ще Марселя, а це моя друга дочка Агюстіна. Мамо! Агюстіна. Давно хотіла з вами познайомитись. Ви? Зі мною? Кілька днів тому ви читали роман «Коханці в човні», я не помиляюсь. Не пам'ятаю. Так от, я взяла в бібліотеці цей роман після вас, повірте, цілком випадково. Між сторінками цієї книги я знайшла листа до мого брата. Від вас. Ви його там забули? Ти писала Марселю? Навіщо? Адже ти з ним бачилися щодня? Це суцільна брехня. Ця жінка все вигадує. Вигадую? Вам не пощастило. Я все зберігаю, така в мене звичка. Ось цей лист. Слухайте. Любе Марселю, не сердься на мене за те, що я при тобі мамі влаштувала скандал з приводу акцій. Я мусила вимагати свою частку, щоб мій занадто виразний інтерес до тебе не здавався підозрілим. Якби це залежало від мене, я віддала б тобі свої акції. Далі щось нерозбірливе. Так, ага, ось. Знай, я ладна зробити все, щоб позбавити тебе прикрощів. Цю записку, як завжди, я підсуну під твої двері. Сердечно цілую і підпис. Огюстіна. Я ніколи не любила Марселя. Ніколи. Подарувати йому мої акції? Ви мені за те, що заплатите. Браво, браво, тітонько П'єретто. З Огюстіною ви розправилися класично. Але скажіть, ви ніколи не бували в нас раніше? Ніколи. Це неправда. Дякую вам, Шанель. Я їм нічого не казала, П'єретто. Що це значить? Вони знайомі і досить часто зустрічаються. У них спільна пристрасть, карти.